Сьогодні на позачерговому засіданні сесії Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект про внесення змін до Конституції у частині децентралізації влади. За проголосувало 265 депутатів з 320 зареєстрованих у сесійній залі. Децентралізацію влади в Україні підтримують близько 80% громадян. Про це на зустрічі з представниками територіальних громад у Києві заявив президент України Петро Порошенко. Основний меседж зустрічі – переконати народних депутатів дати зелене світло історичній реформі. Спроможна громада – європейська Україна. Під таким гаслом президент провів у столиці розширену нараду з представниками об'єднаних територіальних громад. Глава держави вкотре розповідає про переваги децентралізації. В свою чергу керівники сіл, селищ та міст адресують президенту безліч проблемних питань, з якими стикаються на шляху об'єднання в громади. 78% народу України по соціологічним дослідженням всі твердо за децентралізацію влади. Все твердо підтримують зміни до Конституції в частині децентралізації. Але є така баба-яга, яка проти. Хто перший проти наших змін до Конституції? Путін. Росія. Є ще декілька місцевих політичних діячів, які з величезною лупою намагаються знайти в Конституції те, чого там немає, як би вони не старалися. Порошенко вкотре наголосив, що проект змін до Конституції не передбачає ніякого особливого статусу для Донбасу, як це подають різні політсили. Більше того, всередині країни процес децентралізації намагаються зірвати. Всередині нашої країни знаходяться ті, я би ніколи в житті по деяким не подумав, що вони можуть бути ворогами. Я думав, навпаки, вони будуть прихильниками цих змін. Але ми бачимо сьогодні, що є намагання не допустити децентралізації влади, подальше проводити централізацію. І все це співпадає з інтересами нашого ворога. Головними героями важливої наради стали представники Тернопільщини. Це чи не єдина область, де через відсутність підтримки обласної ради реформа так і не стартувала? Я навіть не знаю, грубо сказати, дістали моцно по морді від нашої обласної ради. Наші свободівці, бо це основна свобода, кажуть, ми вам покажемо, от побачите. Але я говорю, мене ніхто не чує. Мене бачать, але Михайловна, мене не чують. Ви помиляєтесь, бо зараз вас чує вся Україна, вас чує президент, і ми не дозволимо нікому стати на шляху реформування країни. Ми не дозволимо нікому знущатися над українським народом. Ми не дозволимо, щоб обласна рада перешкоджала громаді визначати власну долю. До слова, кошти з Фонду регіонального розвитку, незважаючи на хід реформи, отримують усі області. А для Тернопільщини це 102 мільйони гривень. Мають всі отримати Фонд регіонального розвитку, всі територіальні громади. У справи Тернопільщини президент наче пообіцяв втрутитись, але конкретних слів ми не почули, бо оминути у цьому процесі рішення обласної ради наразі неможливо. Остаточне рішення повинно бути все-таки за добровільним об'єднанням і рішенням обласної ради. З подібною проблемою стикнулися в Донецькій області. На частині території, що підконтрольна Україні, донеччани сформували 9 громад. Але затвердити їх неможливо, адже обласної ради в області просто немає. До сьогоднішнього дня поки незвісно, буде у нас об'єднання це чи не буде, будуть у нас проводитися вибори чи ні. Дуже складно об цьому говорити, тому що регіон дійсно у нас проблемний на сьогоднішній день. Там, де це стосується території, територіальних громад, об'єднань, які знаходяться в безпосередньому близькості від бойових дій, дати право військово-цивільним адміністраціям за відсутності обласних рад ініціювати і затверджувати рішення територіальних громад про об'єднання. І думаю, що це буде реальний крок назустріч. Такий же крок назустріч врятував би і громади Тернопільщини, де сформовано 35 громад із 84 по всій Україні.
А поки що лідером у створенні громад є Хмельницька область. Нині там 24 територіальних об'єднань. Втім, на кожному етапі децентралізації керівники громад стикаються з незнанням через відсутність законодавчого регулювання. Є в нас такі питання, що от три громади не виявили бажання об'єднуватися. От не переконали ми людей, що це дійсно потрібно і що це дійсно перспектива. Що так жити, як ми жили раніше, це неможливо. Питання їхнього фінансування – це запитання. Ми не знаємо. І ніхто не може поки що дати відповідь. Також є питання по виборчому процесу. ЦВК нам відмовляє в славуті проведення виборів по новому закону для новоствореної об'єднаної територіальної громади. Незрозумілих причин. Відповіді на ці запитання представники Хмельниччини так і не отримали. Таким чином зустріч виглядала дещо формальною. Основною тезою наради був заклик до народних депутатів сьогодні на позачерговому засіданні Верховної Ради підтримати зміни до Конституції щодо децентралізації влади. Важливі рішення приймаються непросто, і після складних перемовин переконати депутатів таки вдалося. Тож реформа стартувала. Ніщо нас не зупинить. Ні війна, ні брехливі напади опонентів. Собака лає, а караван іде.